Вітаю! Ви дивитесь новини. У студії працює Богдана Сарабун. У зразках соняшника і ґрунту, які 20 вересня відібрали спеціалісти Держпродспоживслужби на полях села Івани Пусти, виявили речовину препарату «Ураган Форте». За словами прес-секретаря Держпродспоживслужби області Наталії Грисько, ця речовина у соняшнику перевищує допустиму норму. У зразках ґрунту на землі жителів села Івани Пусти залишків препарату не виявили, каже Наталія Грисько. У зразку ґрунту з поля виявлено незначну кількість діючої речовини препарату «Ураган Форте», однак в межах гранично допустимої концентрації. За результатами перевірки встановлено ряд порушень вимог санітарного законодавства, зокрема порушена процедура інформування населення. Повідомлення сільському голові, товариство «Агрополіс», яке надало сільському голові, так немає ні вихідного номера, ні дати. Також воно було передане не в сільську раду, а до голови напередодні ввечері, хоча мали би передати його не пізніше, як за 2 дні до проведення цих. Також відсутні попереджувані таблички по периметру поля, що оброблялося. Інформування населення через засоби масової інформації або оповіщення також не здійснилося. Порушено нормативні розриви від території, що оброблялись до сельбічної зони. Згідно викопіювання з топографу геодезичного плану території, наданого землевпорядником села Івани Пусти, від найближчої межі поля до житлової забудови 550 метрів. За санітарними нормами допустима зона 1000 метрів. Також відсутній санітарний паспорт аеродрому, відсутні відомості щодо місця заправки, зльоту авіасудна, яким оброблялася обробка. І саме головне – посвідчення працівників на право роботи з пестицидами та агрохімікатами про термінове. Наталія Грисько повідомила, що фахівці Держпродспоживслужби області готують припис щодо усунення порушень. Після цього матеріали перевірки передадуть до правоохоронних органів. Зазначу, 18 вересня аграрії підприємства «Агрополіс» розпочали кроплення полів на території села Івани Пусти Борщівського району. 20 вересня 250 жителів села звернулись у сільську амбулаторію із симптомами отруєння, з них 80 дітей. Повідомив лікар сімейної медицини амбулаторії села Івани Пусти Володимир Буляк. Ці кадри наші кореспонденти зняли 20 вересня. Жителі села Івани Пусти зібралися на Майдані біля сільської амбулаторії. Надзвичайна комісія Борщівської райдержадміністрації прийняла рішення призупинити кроплення полів хімікатами на території села, повідомила голова цієї комісії, голова Борщівської райдержадміністрації Людмила Юськів. Сьогодні вночі близько 3 години на трасі Тернопіль-Кременець поблизу села Чорний Ліс Збаразького району трапилось ДТП. Зіткнулися 2 легкові автомобілі. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, водій автомобіля марки «ВАЗ» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковиком марки «Фольксваген». Водій і 2 пасажирки авто «ВАЗ» загинули. Водія і 2 пасажирів «Фольксвагена» із травмами доправили до Збаразької районної лікарні. У 51-річного водія і 7-річної пасажирки зафіксували забій хребта. У 49-річної пасажирки – забій і перелом ребер правої сторони. Наразі вони при свідомості, повідомив травматолог Збаразької районної лікарні Михайло Сава. Водій автомобіля «ВАЗ», рухаючись в напрямку Тернополя, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Фольксваген». На місці пригоди було зафіксовано, що кінцеве розташування транспортних засобів та слідова інформація знаходиться повністю на смузі руху автомобіля «Фольксваген». У водія автомобіля «Фольксваген» відібрано взірці крові для подальшого дослідження на вміст алкоголю. Також у водія «ВАЗ» в Тернопільському обласному судово-медичному морзі буде відібрано взірці крові для подальшого дослідження на алкоголь. За даним фактом, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частина 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Тобто це порушення правил безпеки дорожнього руху та що спричинило загибель 2 і більше осіб. На театральному майдані відбувся квест «Зроби своє місто кращим» та акція «Життя без сміття». 14 команд змагались у квесті, розгадуючи завдання на 6 локаціях. Детальніше у сюжеті – Богдана Боденчука. На театральному майдані зібрали 150 учасників акції «Життя без сміття». За 5 хвилин вони будуть проходити квест.
Учасниками акції «Життя без сміття» вчитель хімії Тернопільської класичної гімназії Тетяна Биць розповіла про способи сортування сміття. Вчитель географії Ольга Романишин розповіла правила квесту. Коли ви після 6-го контрольного пункту, 6-ї локації, прибігаєте на фініш, принесіть конверт і кричіть хоч фініш, щоб ви зафіксували ваш час. Чотири учасники команди 26-ї школи отримали конверт із завданням. В якій частині центру міста знаходиться останній реконструйований в цьому році фонтан «Кульбабка», збудований ще в 1973 році? Вони біжать на першу локацію, що на вулиці Чорновола. Давши відповідь на завдання, учасники можуть отримати 2 бали. На даній локації, локація номер 1, вона називається «Тривалість життя сміття». Завдання, які отримують учні в даній локації, скільки часу потрібно, щоб повністю розкласти відходи. Потрібно співвіднести час до певних відходів. Діти виконують завдання і за це отримують максимально 2 бонуси за всі правильні відповіді. Один, якщо частково виконане завдання, і, звичайно, не отримують бонусів, якщо відповідь зовсім невірна. Команда 9-ї школи біжить до 3-ї локації, що знаходиться на вулиці Валовій, біля пам'ятника краєзнавцю Ігорю Гареті. Ми зібрали вже 3 фішки. Були ми коло різних фонтанів, коло знаменитих людей. Богдан Буденчук, Андрій Прокоп'єв. Новини. Перше місце вибороли команда школи 15 та Тернопільського ліцею номер 9 імені Іванни Блажевич. Вони набрали по 10 балів із 13 можливих. 43 учні з польського міста Хожува приїхали до Тернополя, щоб взяти участь у польсько-українському учнівському форумі, який відбувся у Тернопільській школі номер 4. Детальніше у сюжеті – Марії Котенко. Учасники делегації учнівської молоді з Польщі поклали квіти до пам'ятної дошки Юліуша Словацького. Домінік Воловчик з Хожува, учень школи-ліцею імені Юліуша Словацького, виконав гімн своєї школи. Ми живемо на ніц, тільки чого здобі, лише по смерті вас хоче гнітла невідяльна. Тестамент мій – то вірш Юліуша Словацького. Це, власне, заповіт Юліуша Словацького, який став гімном школи, до якої музику написав Кшиштоф Домагала. І це було понад 30 років тому, і останнім часом це, власне, заповіт, гімн польської школи імені Юліуша Словацького. Третє знаходиться на цій зустрічі, на школі діалоги двох культур. І знову ми отримав нові знайомості. Ну і цього року вже друге в Тернополі, і вже бачу кілька знайомих облич. Заступник директора Оксана Кулянда каже, що у стінах 4-ї школи польсько-український форум відбувається щорічно. Ці зустрічі об'єднують нас, об'єднують наших учнів і допомагають нам ближче пізнати і творчість Юліуша Словацького, і культуру наших двох народів. Про нього недаремно кажуть, що він поет, який зумів об'єднати два народи. І приміщення, в якому ми з вами знаходимося, це приміщення колишньої другої польської гімназії імені Юліуша Словацького. Зараз ви бачите елементи вистави, яку підготували учні з 4-ї школи для гостей із Польщі. Саме учень читає листи до матері Юліуша Словацького, коли він був зовсім ще юним. Коня водою пов'язав, то дуже часу, дуже часу. Більшість дня спіндзав тут, над їжором. Тільки в тим місцю є з тим стані мислі чогось, і не роніч колейних вес. Делегацію очолив педагог, ініціатор заснування європейської родини шкіл імені Юліуша Словацького Анджей Круль. Щороку ми приїжджаємо сюди на Україну, ми вивчимо історію, культуру. Діти нашого ліцею мають можливість зустрітися зі своїми однолітками, познайомитися. Вони подорожують по всій Східній Європі і на Тернопільщині вивчаємо історію, культуру нашого краю. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, польська делегація відвідала Кременець, Вишнівець, Почаїв та Збараж. Післязавтра учні з Хожува поїдуть до Кам'янця-Подільського та Хотина. Цей форум у Тернополі провели в 9-те.
Це всі новини на цю годину. Більше про події дня вам розповість моя колега Соломія Струс. А я прощаюся з вами. На все добре.